Відомі рівняни підтримали кандидата у нардепи від Рівного Олександра Ковальчука. Ми презентували команду підтримку, команду професійних молодих людей, які є експертами і професіоналами в різних галузях, які приєдналися до команди, підтримують і розділяють погляди і рух вперед президента Володимира Зеленського. Рівне – процвітаюче європейське місто, яке увійде в першу трійку обласних центрів України. Комфортні умови для проживання, ведення бізнесу, розвитку культури, медицини, спорту, ефективного функціонування соціальної сфери – основні цілі, які ставлять перед собою Олександр Ковальчук та його команда. Я бачу наше місто Рівне квітучим європейським містом, в якому комфортно жити дітям, людям середнього віку і похилого віку, в яке хочуть приїхати інвестори і інвестувати в наше місто, в яке хочуть їхати туристи, залишати тут свої гроші і класні пости в соцмережах про те, яке класне місто, як їх тут зустрічають, як тут комфортно. Активні і відомі у місті рівняни презентували сьогодні на Майдані Незалежності спільний план дій і підтримали кандидата у народні депутати від партії «Слуга народу», учасника команди президента України Володимира Зеленського Олександра Ковальчука, який балотується по 152-му округу місто Рівне. Олександр Ковальчук – єдиний кандидат, якого я бачу від міста Рівного в Верховній Раді. Він балотується від нашого президента України, від Володимира Зеленського. У нас зібралась дуже чудова та різнопланова команда різних людей, активних в місті. І ми всі підтримуємо Олександра, тому що це людина дії, людина, яка довела своїми діями та справами, що вона всі справи, які береться, доводить до кінця. Представники місцевого бізнесу, громадського сектору, галузі культури і мистецтва, медицини, спорту задекларували свою готовність ще ефективніше долучатися до впровадження позитивних змін у Рівному, як у якості радників, ідейних натхненників, так і безпосередніх виконавців. Про це заявив, зокрема, приватний підприємець, громадський діяч, волонтер Олександр Безощук. Жоден з нас не займав ніякої посади в виконавчих органах влади і ні разу не обирався і не був депутатом жодного скликання ні місцевої, ні сільської, ні обласної ради. До слова, серед інших відомих рівнян, які долучилися до команди Олександра Ковальчука, член правління БК Рівне Євген Савчук, заступник директора управлінської компанії «Спектрум Сервіс» Роман Вербицький, директор ТОВ «Реноме Євробуд» Андрій Моніч, директор компанії «Еспресо Лаб» Роман Гопанчук, сімейний лікар Андрій Пароля, фотохудожник Олександр Харват, магістр міжнародного права Дмитро Янушевський, спортсменка Алла Дашук.